У Дніпрі на колишній межі міста та області встановлено знак, який сповіщає про цей умовний кордон. Він знаходиться на розі Запорізького шосе та проспекту Науки, колишній проспект Гагаріна. Стелу встановили ще до того, як почалося будівництво житлових масивів, зокрема Тополі. На стелі зображений старий радянський герб міста та його стара назва. В рамках законів про декомунізацію виконком міської ради прийняв рішення про її демонтаж. В управлінні з питань охорони культурної спадщини зазначають, що стела не мала власного балансоутримувача. Дана стела не перебуває на обліку об'єктів культурної спадщини міста. Після демонтажу стелу відвезуть на територію одного з комунальних підприємств Дніпра, де зберігаються раніше демонтовані пам'ятники.